Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. У інстаграм-блозі про Хмельницький з'явилася публікація з серією фотографій, де дорослі, а також діти у присутності мам справляють нужду у невідведених для цього місцях. Ці публікації передувала серія інших таких, які збирали сотні обурених коментарів. Одні підписники звинувачують авторів блогу у публікації неетичних фото. Інші засуджують героїв цих фото. Дехто скаржиться на недостатню кількість громадських туалетів у місті. Адміністратор блогу про місто Хмельницький у інстаграмі розповів, яка мета таких публікацій, його коментар та приклади цих публікацій далі на екранах. Мета цих публікацій взагалі зробити наше місто трішки кращим, чистішим. Я думаю, всі розуміють, що проблема насамперед в людях, які тут живуть. Щодня можна побачити, як деякі не дуже сумлінні хмельничани у нас викидають сміття просто на тротуар, палять в громадських місцях і потім ці ж недопалки викидають на асфальт. Про цих людей також буде з'являтися публікація, але згодом. Взагалі все це розпочалося з історії мого друга, як він сидів зі своєю дівчиною на лавочці, там, типу, романтика, всі стали, і підходить позаду лавочки там жінка з дитиною, і, можна так сказати, робить там туалет прямо позаду них. Він одразу зробив їй зауваження, а відповідь почув потік нецензурщини. Пізніше він знову натрапив на подібне, але на той раз вже не робив зауваження, просто сфотографував і надіслав мені, вирішила опублікувати і подивитися реакцію. Після цього якось вже пішов такий вірусний ефект, і люди самі почали надсилати подібні публікації, побачили, що таке заходить. Реакція негативна від тих людей, які самі таке роблять, можна так сказати. В більшості молодь і люди, які розуміють, для чого все це робиться, вони підтримують нас. Важко сказати, чи це щось змінить, час покаже, але я думаю, тепер батьки точно будуть оглядуватися, якщо не думають зробити якусь подібну справу. Також це був такий своєрідний посил до місцевої влади, бо туалетів у нас в місті справді мало. Це якщо не брати до уваги різні заклади харчування. Саме через це ми ігнорували велику кількість подібних запропонованих новин. Якщо нам вказували там місцевість і поблизу не було ніяких туалетів, то це ігнорувалося через те, що не розвинена інфраструктура і, по суті, можна тут поблажку зробити. І також там деякі коментатори вірно зауважили, що в нас вбиральні не прибирають належним чином. Це насамперед стосується парку імені Чекмана і сквер імені Тараса Шевченка. Там насправді в жахливому стані вбиральні. Хто та які закони і порядки порушує, говоримо із Олександрою Карпунець, речницею головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Доброго вечора. Доброго вечора. Що каже закон про справляння нужди в неспеціальних місцях? Почнемо з цього. Взагалі, законодавством України не передбачена відповідальність за вчинення порушених норм громадського безпеку, громадської безпеки, громадського порядку. Однак ми можемо у цьому випадку апелювати до Кодексу України про адміністративні правопорушення, який містить таку главу номер 14, яка якраз і говорить про адміністративні правопорушення, що посягають на громадський порядок та громадську безпеку. І відповідно до статті 173 вище вказаного кодексу, дане адміністративне правопорушення розцінюється як дрібне хуліганство. А яка може бути відповідальність за дрібне хуліганство? Це може бути накладання штрафу, якщо доведено, що особа вчинила дане адмінправопорушення. Це можуть бути громадські роботи, але переважно це обмежується штрафом. А якщо ми говоримо про штраф, то... Штраф складає, якщо знову-таки доведена вина, штраф складає від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На сьогодні, відповідно до Податкового кодексу України, цей неоподаткований мінімум складає 17 гривень. Тобто, якщо поможете від 3 до 7, то маємо цифру від 51 до 119 гривень. А якщо нужду справляє дитина?
Якщо ми говоримо про особу, яка не досягла 16 років, а саме з цього віку настає адміністративна відповідальність за вчинення правопорушень, то тоді у цьому випадку відповідальність повністю лягає на батьків. Якщо все-таки особа, яка досягла 16-літнього віку, вчинила дане правопорушення, і тут я хочу зазначити, що немає абсолютно ніякого значення, чи був дорослий при цьому поруч разом з дитиною, чи його взагалі не було, чи був натовп людей, то в цьому випадку повністю відповідальність лежить на особі, яка вчинила дане правопорушення. Тобто, якщо дитина до 16 років у присутності батьків, батьки тоді несуть. У будь-якому випадку, неважливо, чи є батьки поруч, чи немає, все одно несуть відповідальність батьки. А якщо вже особа досягла 16-літнього віку, з якого настає повна адміністративна відповідальність, то у цьому випадку тоді вже повна відповідальність лежить на цій особі. Терпіти не можна. Про це нам розповіла Наталя Урбан, лікар-нефролог вищої категорії. Дивимось. Усі ми знаємо, що коли хочеться в туалет, довго терпіти не можна. Кожному із нас приходилось відкладати свій похід до вбиральні. Але між природною потребою і соціальною нормою в 100% переважає перше. Які ж причини, чому терпіти не можна? По-перше, розвивається збільшення деформації сечового міхура і в подальшому це ускладнює сечовопускання. По-друге, в цей час розвивається інфікування сечововідних шляхів і можуть розвиватись цистіти, захворювання нирок. І по-третє, така причина – нетримання сечі. Ослаблюються м'язи сечового міхура, таза і з'являється така проблема. Ну, треба привчати дітей раннього віку до горшка перед прогулянкою, після прогулянки. Слід пам'ятати, що сечовий міхур дорослої людини вміщує до 3 склянок рідини, що чай та кава – це сечогінні напої, тому вчасно відвідувати вбиральні вдома, в офісі або в кафе. Хмельницький міськрайонний суд Хмельницької області на наш запит повідомив, що справляння особами природних потреб у невідведених для цього місцях може кваліфікуватися як дрібне хуліганство. За 7 місяців цього року завершено розгляд 341 справи по дрібному хуліганству. З них по 176 справах накладено адміністративне стягнення. Крім того, у листі повідомляється, цитую, «Оцінка дій осіб, які здійснюють фото, відео, фіксацію події, повинна диференціюватися з розумінням фіксації дії, яка, на думку особи, містить ознаки правопорушення. Повідомлення про подію з передачею здобутих доказів правоохоронному органу та розумінням розповсюдження фото-відео зображення особи без повідомлення про подію правоохоронному органу та дозволу особи безпосередньо засобами комунікації щодо можливості порушення інтересів приватної фізичної особи. Олександро, можете доступніше пояснити, що суддя нам відповів стосовно фото- і відеофіксації та розповсюдження таких матеріалів? Так, звісно. У слові «диференціація» мається на увазі те, що коли людина, особа, вчиняє фото, відео, теле, кіно, фіксацію, тут слід розмежовувати дві таких складові. Перша складова – це коли людина, я вам от наведу просто приклад, щоб було доступніше навіть для наших телеглядачів і зрозуміліше на от, ну, такому звичайному простому прикладі. Коли, припустімо, йде людина через, навіть, скажімо, парк імені Тараса Шевченка і бачить, що особа вчиняє адміністративне порушення. У даному випадку йде в туалет. Тут є два моменти. Перший момент. Ця людина, як добросовісний громадянин, який хоче повідомити про вчинення адміністративного правопорушення, як доказ може сфотографувати цю людину. І потім зобов'язана на свою совість і честь і гідність ці матеріали, ці докази надіслати до правоохоронних органів.
А другий момент – це коли ця особа, яка фіксує дане адміністративне правопорушення, може використати ці матеріали в особистих інтересах. Скажімо, навіть просто для публікації на сайтах, у соціальних мережах з метою приниження честі і гідності даної особи. А виходить те, що фотографувати можна, але користуватися фотографією можна тільки в тому випадку, якщо ми їх віддаємо в правоохоронні органи. Якщо це громадське місце, то фотографувати можна. Є така стаття 307 Цивільного кодексу України, яка говорить нам про те, що згода особи на фото, відео, кіно та телеплівку припускається, якщо зйомки проводяться відкрито на вулиці, на зборах, конференціях, мітингах та інших заходів публічного характеру. Тобто, якщо поблизу скверу імені Тараса Шевченка відбувається концерт і йде фото чи телезйомка, і людина випадково, вчиняючи дане адмінправопорушення, потрапляє на камеру, так? Тобто фіксується. Тоді у цьому випадку людина не має права ніяк звернутися, однак, я маю на увазі, як поскаржитись, так? Однак, друга частина цієї самої статті говорить про те, що фізична особа, яка погодилась на знімання її на фото, кіно, теле чи відеоплівку, може вимагати припинення їх публічного показу в тій частині, яка стосується її особистого життя. І відшкодування в цьому випадку несе ось саме ця фізична особа. Тобто, іншими словами, якщо знімається фільм, і тут людина випадково потрапляє в камеру, в об'єктиви, то вона має право звернутися про припинення зйомки, але всі матеріальні витрати понесе саме вона. Та людина, яка звертається. Яка звертається, тому що вона, власне, і зупинила весь цей процес. А є якісь шляхи отримати дозвіл на те, щоб опублікувати фотографії, скажімо так, правопорушників в інтернеті, в соціальних сітях? Формально дозвіл може бути лише один. Це згода тієї особи чи групи осіб, які, власне, і фіксуються на цих фото чи відеокадрах. Але, знову таки, повертаючись до цієї статті, якщо людина добросовісно, і повертаючись, знову таки, до взагалі адмінправопорушень, якщо людина добросовісно хоче довести вину тієї чи іншої особи, знімаючи на камеру і фотографуючи, і дотримуючись якихось моральних принципів, як громадянин, власне, тоді це має місце бути. А якщо це просто викривлення інформації, приниження честі і гідності, то тут не врятує навіть те, що це громадське місце. Ну, тобто фотографувати можна, і це не заборонено законодавством. А ось цікаво, можна якось притягнути до відповідальності авторів контенту, якщо, наприклад, я опинився на такій фотографії? Можна, звісно. Це можна зробити у двох випадках. Перший випадок, навіть у двох, точніше, моментах. Перший момент – це коли особа, яка зрозуміла, що її сфотографували, яка, можливо, навіть побачила ці світлини, вона може написати заяву до правоохоронних органів про те, що без її згоди, без надання її згоди на фіксацію фото чи відео, вона може подати заяву про те, що без її згоди її сфотографували, іншими словами. Крім того, правоохоронні органи так само можуть знайти подібні світлини в мережі інтернет, десь навіть просто їх побачити, тому що, можливо, навіть їх і розклеюють на вулицях, так, як ніби от. І тому от саме таких цих два основних моменти – це перше, або за заявою самої потерпілої особи, або якщо правоохоронний орган має докази, тоді складається адміністративний протокол, і особу, яка вчинила дане адміністративне правопорушення, притягують до відповідальності адміністративної. І ту, яка сфотографувала, і ту, яка, власне, це адмінправопорушення вчинила. Виходить, в цьому випадку дві людини несуть адміністративне правопорушення. Так, але легше довести вину тієї особи, яка і цю фотофіксацію вчинила. Це легше. У нас є дзвінок у студії. Чудово. Доброго вечора, вітаю в ефірі. Слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, ми слухаємо, говоріть. Цікаве питання, звісно. Цікава тема, так? Алло. Так. Дуже
Дуже приємно, що вторкнулися в цієї теми. Мене звати Володимир, я мешкаю в Хмельницькому. Так, ця тема торкається нас особисто, у нас дід маленький. От, а якщо, от, наприклад, таке питання, що дитина страждає, наприклад, захворюванням НРС. А десь в громадських місцях, розумієте, дитина ж не повинна страждати. Для розваг використовуються парки. А дитина таки не маленька, але є проблема. Так, от, горщик з собою. І дитина часто відбігає, самі розумієте, вже осінь настає, то щоб здоров'я дитини зберегти, вже да, холодно, і памперс вже не вдінеш, бо вже дитині сьомий рік. Да, от є люди, і навіть літні, які, наприклад, страждають такими хворобами, а, наприклад, немає достатньо громадських вбиральень, то що вони будуть, що мають робити, що нас. А яке ви хотіли так, поставити закон питання? Є, ну, але ж діють так недосконало. Да, що нам, да, що робити в такому випадку, якщо підпадає під відповідальність, то так, ну, менше пити, ну, це ж дитині не скажеш, або літня людина, або навіть от безпекульні літні якісь люди слабенькі. Тобто вас цікавить момент, коли такі випадки так трапляються так, через так здоров'я? Розгляд, так. Да, дякую. Дякую, зрозуміло. Дійсно, такий момент в нас є, і я хочу вам сказати, що кожна ситуація, кожен подібний випадок має настільки індивідуальний характер. І хочу вам навіть сказати, що, ну, знову таки, на прикладі, у нас є в парку Шевченка, і не знаю, чи є в парку Чекмана, але є ось ці біотуалети, так? І давайте з вами уявимо, що дитина, просто гуляючи через парк, захотіла в туалет. Це нормальні речі, вона дитина. І терпіти вона не повинна. І, припустімо, вона підходить до цих будок, так? І одна, наприклад, не працює, а друга зайнята. І дитина йде в туалет біля оцих біологічних туалетів. В цьому випадку так само. Це вважається адміністративним правопорушенням. Але парадокс цього моменту в тому, що якщо дитина має проблеми зі здоров'ям, якщо у неї хвороба, не дай Боже, нирок, або в неї взагалі є проблеми з сечовою системою, у цьому випадку шкода, яка заподіяна, вона набагато менша за шкоду, яка відвернута. Тобто, якщо ми говоримо про те, що навіть дитина повинна терпіти, тому що у нас немає достатньої кількості цих громадських, ну, і туалетів, і цих біотуалетів, то це ми говоримо лише про центральну частину мікрорайону. А якщо говорити про віддалені частини міста, то я сумніваюся, що там їх взагалі є не те, що достатня кількість, а що вони там взагалі присутні. І тоді у цьому випадку навіть при складанні адміністративного протоколу остаточне рішення є за правоохоронними органами та за судом. Тобто навіть в цій ситуації, якщо дитина чи особа, яка досягла 14, 15, 16 років, і ще менша дитина, досягла от якогось певного віку і вчинила це адміністративне правопорушення, в даному випадку кожна подібна ситуація має індивідуальний характер. І говорити про те, що обов'язково її батьки понесуть відповідальність, також не можна. Тому що якщо у дитини є проблеми зі здоров'ям, якщо на достатньому належному рівні у нас немає в місті забезпечення біотуалетів, громадських вбиралень, то про що тоді ми можемо говорити? А ще цікаво вам поставити таке запитання, не як до представниці із юстиції, а як до містянки, жителя міста Хмельницького. Як ви відноситесь до такого контенту, взагалі до такої ідеї привернути увагу хмельничан до поведінки таких людей і разом з тим привернути увагу влади до того, що не вистачає громадських туалетів місту? Почну з першого запитання, як містянка, і навіть відповім вам краще не як містянка, а як мама. Якщо говорити про дітей,
тому що в мене також є дитина, я не бачу в цьому нічого страшного. Це моя особиста позиція, я нікому її не нав'язую, тобто це особисто моє. Що стосується того, коли це роблять дорослі і підлітки навіть, це вже трохи переходить якісь етичні норми, межі і так далі. А якщо говорити вже взагалі про дорослих людей, то це просто, мені здається, залежить від виховання все. Що стосується громадських вбиралень, на жаль, їх в місті дуже мало. І відповідно до закону України про звернення громадян, кожен абсолютно має право звернутися до органів місцевого самоврядування. Я вас зупиню, про це ми трошечки пізніше поговоримо. Ось ви зараз прокоментували саме цю дію, але хотіло ще б запитати саме про фотофіксацію і публікацію таких фотографій. Як ви до цього ставитесь, як містянка? Негативно. Негативно? Негативно. Ось, говорячи на тему цю, неможливо обійти стороною питання кількості громадських туалетів у Хмельницькому. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, у місті з кожним роком збільшується кількість громадських туалетів. Крім того, пан Василь каже, що подібних дописів він не бачив, а через це таким чином звернути увагу місцевої влади неможливо. Дивимось. Варто зазначити, що практично кожного року десь будується громадське вбиральня у місті Хмельницькому. Почалося це ще в 2016 році з новою громадською вбиральною в парку Франка. Потім ми облаштували нормальну якісну модульну кабінку в парку Чекмана біля Заукуточка. Там є вода протічна і можна помити руки, можна скористуватись нормально туалетом. Минулого року ми встановили модульну громадську вбиральню сучасну на вулиці, перехресті вулиці Соборної і Проскурівської. Цього року плануємо зробити модульну вбиральну кабінку в дендропарку також з протічною холодною водою. Ну і оголосили вже тендер на капітальний ремонт туалету в парку Шевченка. Наразі він закритий, тому що вже в передаварійному стані там стоять модульні кабінки, біотуалети. І, в принципі, стоятимуть вони, доки не закінчиться повністю роботи. Цього року, здається, 700 тисяч гривень у нас передбачено на капітальний ремонт. Це буде на початок робіт. Думаю, наступного року ми громадську вбиральню парку Шевченка закінчимо. І наостанок хотілося звернутися до того запитання, на якому я вас зупинив, про те, як громадяни або активісти, блогери можуть привернути увагу місцевої влади до питання нестачі громадських туалетів у місті Хмельницькому. Дуже просто можуть. Відповідно до закону України про звернення громадян, значить, кожна особа має право звернутися до органів місцевої влади, до органів державної влади, до підприємств, установ, організацій, до засобів масової інформації з висловленням подібних запитань, зі своїми скаргами, зверненнями, які стосуються реалізації соціально-побутових, політичних та особистих прав і законних інтересів цих громадян. Крім того, стаття 40 Конституції України передбачає, що усім громадянам України надано право направляти індивідуальні чи колективні листи до органів державної влади, до органів місцевого самоврядування, які зобов'язані розглянути ось ці звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом строк. Що стосується цього строку? Звернення розглядаються і вирішуються у термін не більше, ніж 30 днів з моменту їх отримання, а ті, які не потребують додаткового вивчення, вони розглядаються невідкладно, але не пізніше, ніж 15 днів з моменту їх надходження. Також, я думаю, що усі громадяни вже чули про таку особливу форму, скажімо, звернення, як електронна петиція.
Зараз ці електронні петиції можна надсилати на офіційний сайт президента України, на Кабінет міністрів, на Верховну Раду України. Крім того, якщо говорити про розгляд даних електронних петицій, то якщо говорити про Кабінет міністрів, Верховну Раду і президента, то дані петиції розглядаються, якщо вона набирає не менше, ніж 25 тисяч голосів. А у нас залишилося мало часу, якщо говорити про місцеві петиції? А якщо про місцеві, то тут треба дивитися відповідно до статуту територіальної громади. Але є у нас такий сайт, він називається «Єдина система місцевих петицій», де є така певна вкладка «Місто Хмельницький», і там відповідно до інструкції покроково можна заповнити оцю петицію. Дякую. Дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.